Мер Києва Віталій Кличко втрачає повноваження голови Київської міської держадміністрації. Новий кабінет міністрів дав згоду на його звільнення, як того просив Офіс президента. Попередній уряд Гройсмана це подання не розглядав. А тепер Володимир Зеленський може своїм указом звільнити Кличка. Послухайте, як згоду уряду пояснив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Я би з задоволенням звільнив не його, а пана Столара, наприклад. В Києві не припинилася корупційна практика, і в Києві досі існують групи впливу, які насправді дуже сильно, надто сильно впливають на діяльність адміністрації. Тому я думаю, що якщо підсилити пана Кличка сильним головою адміністрації, менеджером, який би був здатен опиратися оцим всім групам впливу, то це якби дуже гарно відб'ється на інтересах пересічних киян. У столиці відтепер буде двовладдя, заявив Віталій Кличко. Він наполягає, саме мер має бути керівником КМДА, тобто виконавчого органу мерії. І ось як Кличко прокоментував сьогоднішнє рішення уряду. Послухайте. Дві людини будуть змагатись, хто має більший вплив. Це буде нагадувати просту ситуацію, можу так образно пояснити. Ви сідаєте в таксі, де ви маєте двох водіїв, які у кожного своє кермо, даєте завдання чи прохання потрапити до пункту призначення, але у кожного з них є своє бачення руху. Що означає зміна голови КМДА і кого президент може призначити другим керівником Києва? Про це розповість наш політичний оглядач Віталій Червоненко. До сьогодні Віталій Кличко поєднував посади обраного мера та голови Київської міської державної адміністрації. Остання – це своєрідний уряд столиці, який має всі виконавчі функції. І саме тому такий розлючений Віталій Кличко, адже його позбавляють впливу на виконавчу владу в столиці. І він фактично залишиться таким собі спікером Київської міської ради без фактичних важелів впливу на життя столиці. Настільки це законно, сказати досить складно, адже закон про столицю чітко не зобов'язує президента України призначати обраного мера головою КМДА. Проте рішення Конституційного суду від 2003 року чітко каже, що саме так і має вчиняти президент. Але в Офісі президента пан Богдан вже заявив, що вважає застарілим те рішення Конституційного суду, хоча воно є чинним, і фактично не хочуть вони його виконувати. З іншого боку, народні депутати вже подали звернення до Конституційного суду, який має роз'яснити, що ж відбувається з місцевим самоврядуванням столиці і кого президент має призначати головою КМДА. Сьогодні Віталій Кличко вже пообіцяв, що буде працювати мером попри всі повноваження, попри те, що він не голова КМДА, до наступних виборів мера столиці. Які б вони не були, чергові чи позачергові, наступні вибори мали відбутися в жовтні наступного року. Але Верховна Рада, в якій у президента є власна більшість, має повноваження призначити дочасні вибори Київського міського голови і Київської міської ради. Проте питання, чи буде він це робити. Адже зараз, як кажуть експерти, у Віталія Кличка найвищий мерський рейтинг в столиці, і кандидат від президента Зеленського може практично їх програти. Тому, як прогнозують експерти, рішення буде ухвалюватись в залежності від того, чи буде у Володимира Зеленського кандидат-переможець. Кажуть, що таким кандидатом міг би бути колишній гендиректор каналу «1+1» Олександр Ткаченко. Він вже став народним депутатом, очолив комітет з питань інформаційної політики і не заперечував, що хоче керувати Києвом. Але чи будуть ці вибори і чи буде пан Ткаченко на них іти, чи можливо хтось інший, наразі ще невідомо.